Що ти дивишся? Давай пограємо в гру. Коли я кажу «підлога – це лава», ти повинен кудись застрибнути. А, ну давай, добре. Підлога – це лава. Та рано це чому? Я ніколи ще так далеко не запрував, нічого. Підлога – це лава. Молодець. Підлога – це лава. Серйозно? Угу. Давай. Ні, все, я не буду. Я програв. Велотревел, знаєте. Грайливий велотревел. Велотревел – це проект, який знаходить та максимально розкриває характери незвичайних місць та унікальних людей, що живуть в Україні. Адже Україна – країна несподіваностей та відкриттів. Ми спробуємо на собі рідкісні професії, побуваємо у місцях, про які не знають навіть екскурсоводи, та, звичайно, знайдемо безліч пригод на свої велосидіння. І все це завдяки завданням, котрі ми даємо один одному. Їх необхідно виконати якомога краще. Та найцікавіше те, що випадково ми можемо обрати свої ж завдання, які знаходяться у тревелболах. Тому ви правильно зробили, що увімкнули Вело Тревел. Ласкаво просимо! Привіт, з вами Оля Самохіна та Влад Таран. Програма «Велотревел». Знаєте, у нас в дорозі дуже багато вільного часу, тому так, ми вирішили привітатись трохи оригінальніше, ніж минулого разу. Ну що, давай. «Велотревел» знов в ефірі. Так, ми доїхали і велосипеди живі. В Олешки приїхали сьогодні. Місто Казка. Та й годі. Залишилось з'ясувати лише одне питання. Ну що, дізнаємось свої завдання. Ой, молодець. Кидай тревелболи. Я дарю тебе небо. Я кричу тебе, но не слышно слов. Це міста на земле, где не був. Я дарю тебе тисячі разних мирів. Так, ну що, дістаємо. Один. Два. Три. Чотири. Нам вистачить двох завдань. Знаєш, я вирішив, що багато їздити не будемо. Ну добре, два так два. Ну що, поїхали, вирушаємо. В яку сторону спочатку? А та туди, я туди, я не знаю, як. Ну я за тобою, поїхали. Сідай зручніше, заварюй чай та дивись, як Влад освоював нову професію. Подивіться на мене, потім на свого чоловіка. Потім знову на мене, потім знову на свого чоловіка. Що? Так, я на коні. А Оля знайшла куточок Єгипта в Україні. Тут усюди піски. Це майже Єгипет, але на Херсонщині. Ще більше знайомств та відкриттів. Місто Олешки, де проживають всього 25 тисяч людей. Раніше називалось Тюрупинськом. Багато тюрпчан комплексували через назву свого міста. А все через те, що вона була співзвучною з назвою міста Урюпинськ, про яке раніше було безліч анекдотів. Що можна сказати про Олешки? Центр міста звичайний. Люди звичайні. Місто невелике, але дуже гарна природа. Дивіться. Але краще за всіх розкажуть про Олешки місцеві в рубриці «Вустами жителів». Я люблю Олешки за наші плоди та за гарну природу. Найкраще місце в світі. Тут дуже затишно і красиво. Тихо, спокійно і, в принципі, мені тут все подобається. Ніхто нікуди не спішить. Я зі сподіваюся, мені просто нравиться природа, окруження, люди даже. Тут все нравится здесь. Но, увы, нету ні роботи, ні перспективи, нічого такого. Ті, хто туди приїжджає, ну, удивляються, що тут так буває красиво. Здесь проводят такие мероприятия иногда, что еще нигде таких не видел. Ой, же ты.
Він зелений, біля річки, ліс, все подобається. Воно маленьке, тихе. Не так, як у великому городі, там дуже шумно. Ну, маленьке, менше народу. Мені кажеться, це саме лучше, як для мене, комфортно. Радійте, настав час відкриття головної інтриги програми. Які завдання приготувала для мене Оля, зараз подивимось. Перше – знайти символ вдачі. Дякую, Оля, тому що вдача мені знадобиться взагалі по життю. Та друге завдання – познайомся з європейськими українцями. Україна – це Європа. Ми всі з вами європейці. Ну добре, подивимось, що це таке. Думаю, що це буде дуже легко. Символ вдачі – європейські українці. Час виконувати свої завдання. Моє перше – знайти символ удачі. І цьому, як завжди, мені допоможуть місцеві. Принаймні, я на це сподіваюсь. Можете мені, будь ласка, допомогти? Я глухою громче. Можете, будь ласка, мені допомогти? Як? Мені потрібно знайти символ удачі. Символ удачі, який може бути в Олешках? Це слишком тонко. І точно про Олешки сказано. А саме головне, щоб ти душою стремився до цієї удачі. О. Але це мені не дуже допомогло. Удача – це подкова теж. Воно приносить всім удачу. Во всіх вдома є подкова. Одна велика підкова в Олешках є. Да. А ось це вже стало у нагоді. Довго шукати підкову мені не довелось. Ну що, нарешті? Мені посміхнулася удача. Я знайшов її символ. Підкову. Я думаю, що вона не просто так тут стоїть, а тут повинні бути конюшні. Хоча в нас може бути все. Сподіваюсь, що я знайду коней та навчусь їздити. Найцікавіший момент велотревела – це відкриття тревелболів. Зараз подивлюсь, що мені вигадав сьогодні Влад. Спробуй себе на роботі твоєї мрії. Таку роботу доведеться шукати дуже довго. Наступне завдання. Знайди українську Сахару. Ну, що таке Сахара, я розумію, але де її шукати в Україні, поки що ні. Сподіваюсь, хтось мені в цьому допоможе. Треба знайти українську Сахару. Де її шукати, поки не розумію, тому поцікавлюсь у олешківців. Дівчата, покажіть, будь ласка, де можна знайти українську пустелю? Ти ще треба їхати. Це далеко. Вона не у нас тут. Прямо до дороги. Так. І з лівої сторони у вас будуть ці пустелі. Все виявилось простіше, ніж я думала. Люди підказали, що це за пустеля і куди їхати. Тому я вже в дорозі. Я в цей час знайшов символ щастя – підкову та завітав до цікавого місця. Добрий день. Добрий. Мене звуть Влад. Маріна, дуже приємно. Дуже приємно. Маріна, я так підозрюю, що підкова тут не просто так стоїть? Так. Да. Тут що знаходиться? Поясніть мені, будь ласка. Це конний клуб. У мене завжди була велика мрія. Покататися на коні. Я досі не вмію. Давайте так зробимо. Я розумію, що це дуже нелегко, ви мене навчите, да. А я вам чимось допоможу. Хорошо. Ви мені скажете, що мені треба робити. Я хорошо. На все згоден. Хорошо. Взагалі на все. Хорошо. Якщо ви розумієте, про що я. А скажіть, будь ласка, скільки взагалі тут коней, скільки голів? Смотрите, около 45 голів. А скільки ви років вже займаєтесь цим спортом? Я вже 6 років. 6 років да. Ви ось сіли як на коня, так 6 да, років так ви не покидаєте. В чому важкість такого спорту? Ну, прежде всего, это физическая подготовка, потому что это на самом деле очень тяжело. Это нагрузка и на ноги, и на руки, физически, то есть очень тяжело. А все нормально. Там мій велосипед впав. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, ми домовились, що мене не вчать їздити верхи в обмін на те, що я чимось допоможу. Так ось, моє перше завдання – прибрати за конем. Зараз я познайомлю вас з нашим конюхом. Угу. Зовут Влад. Добрий день, Влад. Влад. Як
вас настрій? Хорошо. Як прибирати, зрозуміти доволі легко. Береш лопату та начисто все вичищаєш. Ти це так, тебе на будущее береш і відгрібаєш стінок. Що ви кажете? На майбутнє, так? Да, тобто на будущее, да. Добре. Така робота не дуже проста. Це мені треба прибрати лише за одним конем, а всього їх 45. Все, ми це вже закінчили, тепер от цю кучу треба забросати перед цим. А я думав, само якось. Ні, само воно ніяк. Ніяк, так. Сожалению. Добре. Смачного, мольєр. Удачі. Та вам дякую, Влад. Ні, у тебе, спасибо. Дуже приємно було б поспілкуватися, але приємніше з Мариною, знаєте. Все, прибрали, беремося за наступну роботу. Моє перше завдання – знайти українську Сахару. Впевнена, що ви здивувались, дізнавшись, що в Україні знаходиться одна з найбільших пустель Європи. Але факт залишається фактом. Справжня пустеля знаходиться біля колишнього Цюрюпінська, який зараз називається Олешками. Нарешті я доїхала в Шарм-ель-Шейх. Тут усюди піски. Це майже Єгипет. Але на Херсонщині це Олешківські піски. Welcome, my darling friend. Гуляти пустелею самостійно не забороняється, і вхід безкоштовний. Місцеві пропонують брати з собою гіда, але я можу і сама подивитись на бархани. Взагалі-то пустелею можна ганяти квадроциклами, але їх я не знайшла, тому пересуваюсь з велосипедом, що взагалі мені не подобається. Приїжджаючи до пустелі на велосипеді, будьте дуже обережні, адже колючки можуть пошкодити ваш велосипед. Фу, іди звідси, ти мені не потрібна. Раніше тут були піски та вода, а зараз море. Майже море, воно піщане. І все це називається Олешківська пустеля. Херсонська пам'ятка займає територію близько 160 квадратних кілометрів. У 2010 році на території пустелі створили національний природний парк «Олешківські піски». Тепер туристи можуть ознайомитись з унікальними рослинами і різними тваринками. Піщані дюни просто зачаровують масштабами. Взагалі пустеля унікальна. Вона є найбільшою в Україні, ну та друга за розміром у Європі. Найбільша пустеля знаходиться у Польщі. Якою б великою та класною пустеля не була, спека дає про себе знати. Без води ви довго не протягнете. Тож вчіться на моїх помилках. Чи то запаморочення в мене, чи міражі. Що ти, пити хочеш? Да, конечно. Водичка! Тримай. Я продовжу доглядати за конями для того, щоб хоча б трохи навчитися їздити верхи. Зараз ми будемо чистити коня. Я буду вчити вас, як чистити. Його? Да. Добре. Зовут шеф. Шеф! Добре, куди йдемо? А ми будемо стояти тут, зараз я його поставлю на розв'язки. А це як? Смотри, з одної сторони на колечко підцепляється. Ага. Це обов'язковий ритуал його перед да, конечно, танем, перед тим, як їздити на лошаді, треба обов'язково його почити. Ми, починаємо від шеї, беремо в одну ручку скребницю, в другу, от таку м'яку, да. І ось так, починаючи від шеї, круговими вращеннями, ми йдемо по всьому туловищу, ножки. Слухайте, я йому навіть зараз заздрю. Мені за мною більш подобається працювати, ніж з Владом. Знаєте чому? Тому що він мені казав, бери два мішки і тягає. А ви самі все робите і все. Дуже приємно. Зрозумів, добалакався. Так, зараз ось тут, так мені треба пилюку, ось так. Так, тими смахуючими движеннями. Поки що все легко. Двома щітками чистимо шкіру коня та робимо дві добрі справи одночасно. І масаж, і прибираємо пилюку, щоб не утворювалися рани від сідла. І от... Так, погоді, стоп, як ви це робите? Ага. Потім треба причесати. Можна я їм їх в барбершопі наверх? Можна. Так?
прямо сьогодні ти будеш. Я думаю, він буде виглядати опа скоріше. Опа. Мені він більш таки подобає. Ми схожі зараз з ним трохи. Ні? Ладно. Обов'язково вичистити копита та одягнути захист і сідло. Все, коні готов. Ну що, поїхали? Поїхали. Нарешті. Настав довгоочікуваний урок їзди вверхи. Спонсор показу – мережа магазинів «Маса». «Маса» – будь в стилі. Чого в пустелі дійсно не вистачає, то це води. Цікаво, що тут є підводне озеро з прісною водою. Воно заглиблене під землю десь на 300-400 метрів. Говорять, що в ньому дуже смачна водичка. Але шукати її точно нема сенсу. Поговорюють, що відомий козацький атаман Іван Сірко пройшов обряд ініціації саме в Олешківській пустелі. Ну, він тут прожив місяць без їжі та води. Не знаю, нічого важкого тут взагалі не бачу. Вітер не дує, спеки немає. Іти дуже легко. Просто уявіть, у сонячну погоду температура піску досягає 75 градусів. На такій пательні можна без зусиль приготувати поїсти. Але я цього робити зараз точно не буду. Все ж таки цікаво, як пустеля залишається майже на одному місці. Навколо пустелі є ліс. Це рукотворні насадження площею 1000 квадратних кілометрів. Його посадили задля того, щоб піски не поглинали іншу територію. Українською пустелею я здивована не менше, ніж ви. Але їхати далі я не можу, адже я пробила колесо і треба шукати допомогу. Треба бути дуже обережним, без різких рухів, тому що кінь може себе повести непередбачувано. Провіряємо підтругу, як вона хорошо затягує. Да. Так, добре. Ми затягуємо мішок. А що він схуд за цей час? Ну, він ж здувається. Яка висіль? Хто здувається? Лошаді, коли в конюшні, то вони трохи ще надуті. А коли приходять на ніж, вони чуть-чуть здуваються. Ви зрозуміли? Тобто, коли вона відпочиває, вона надувається. Да. Так? Чуть-чуть. Чуть-чуть. Ну, просто так надувається, а потім, коли ну, трохи пройшла. А, здувається. Да, щось дуже швидко здувся він. Ну добре. Раз, два, три. Тяжко так. Є? Да. У мене все пішло як по маслу. Ми вже як одне ціле, так? Вам потрібно відчувати. Я завжди говорю, що всадник і лошадь – це як одне ціле, тобто це команда. Завдяки цьому спорту можна сформувати сильний дух і міцне здоров'я, розвинути м'язи і забезпечити себе стрункою фігурою. Хоча, куди мені ще стрункіше, ви розумієте. Не чоловіче це справа, я не кажу. Хоча, хочу сказати… Я в цю штуку б'юсь. Мальчиков-конників більше, ніж дівчат. Так? І взагалі вважають, що не жінське діло їздити верхом. Многі. Вони неправі. Подивіться на мене, потім на свого чоловіка. Потім знову на мене, потім знову на свого чоловіка. Дім, сильніше, сильніше, сильніше. Так, я на коні. Але є і деякі негативні моменти. Тряска може спровокувати інсульт у людей, схильних до виникнення хвороб серця. Та їзда може давати надмірне навантаження на м'язи і пах. Я думаю, своє завдання я виконав на 100%. Мені в цьому допомогла Марина. Марина, дуже дякую вам. Дякую тобі, шеф. Ти був найкращий, ти був в мене перший. Та, як завжди, фотографія. Ось так. Ну, а ми? Їдемо далі. Хоча ні, знаєте, на велосипеді легше. Не завжди, як Влад каже, велосипедом мандрувати легше. Як бачите, лагодити колесо в мене не дуже виходить. Тому, звісно, довелось рятувати ситуацію мені. Його можна заклеїти та наступного разу використати. Зрозуміло? Так. Молодець. Давай далі.
Один, два. Стоп. Все, досить. Чого? Викручуємо. Тому що, коли ти повністю його накачаєш, воно туди не засунеться. Зрозуміло? Я не знаю, закрутив чи ні, але сподіваюся, доїдемо до нової каховки. Тому що саме там зможемо виконати наступне завдання. Принаймні, ми на це сподіваємось. Не пропусти наступну серію! Буде ще цікавіше! Як ведучий дізнався, хто такі українські європейці? Та як йому довелося їх шукати? Із орден сом і глидісті Херхава вура фадербор. Та де знайти ідеальне поєднання напою богів та музики? До зустрічі у Velo Travel! Я підготовив чемпіона міра по бодібілдингу. Серйозно? Да. Круто. На мене не видно, да? Я вам казала, що треба обережно бути в пісках з велосипедом. Ось я пробила колесо. Що буду робити? Я думаю, для початку потрібно прибрати. Закону. Це я полюбляю. Да. Прибрати. Лопату, так, чи руками? Лопати, звісно. Це вже добре. Куди йдемо? Туди. Так. Я за запахом чую, відчуваю. Мені 80 років зараз. Полгода буде, 80 років. І тому у мене зараз основне направлення не піднімати отягощення, щоб мати ось таке. Хоча у мене теж була шея, руки. А, за ним! Та ні. Сер Вільямс. Дата народження 2015 року. 3 роки жеребцю. Так? 17 років жеребцю. Ось я схожий був 17 років на цього хлопця. А зараз аеробні упражнення для того, щоб відновити і передати свою життя, щоб була хороша сердечно-сосудиста і дихальна система. Супер! Я дарю